Селище Орлянське на Запоріжжі. Місцеві тут і досі не можуть оговтатися від страшного інциденту. Невідомі в масках катували пенсіонерів на очах у онуки. Зараз оцей двір пройдете, ще один двір і на повороті вони. Нападники обрали будинок на краю села. Все відбувалось вночі. Вони зачекали, поки всередині погасне світло. Тоді один з грабіжників, ймовірно, найменший, проліз у відкриту квартирку і вже зсередини відчинив своїм спільникам двері. Злодії накинулися на сплячих пенсіонерів, зв'язали їх та почали жорстокі знущання. Вони побили чоловіка 1944 року народження, погрожували пістолетом та вимагали гроші. У будинку також знаходилась дружина потерпілого 1953 року народження та їх онук. Літніх людей мучили, поки ті не віддали всі свої гроші. Трохи більше 5000 гривень і золоті прикраси. План у них був доволі простий. Звідси вони їдуть до найближчого населеного пункту – це Василівка. Там ділять все награбовано і, як то кажуть, лягають на дно. Та ховались вони недовго. Щойно зв'язана жінка змогла вибратися з будинку, прибігла до свого сусіда і здійняла переполох. Ми чуємо собаки гавкають, хтось стукає. То є сусідка. Каже, там залізли чужі. Бандити, руки зв'язані скотчем. Сусіди викликали поліцію і дали орієнтування на автомобіль бандитів. І вже за кілька годин їх вдалося затримати. Це неймовірно, але так жорстоко катувала пенсіонерів жінка. Затримали схожий за описом автомобіль ВАЗ. Двох підозрюваних у скоєнні злочину, які знаходились в салоні транспортного засобу, затримали. Ними виявились чоловік 1988 року народження та жінка 1981 року народження. Речові докази вилучено. Ще одного підозрюваного затримали за кілька годин біля енергодару. Останній, четвертий, у розшуку. Чому злочинці могли обрати саме цю родину пенсіонерів, сусіди здогадуються. Наталя і Яків тримають бджіл і торгують медом. Ну це ж що? Хтось же знав, хто живе. А я тобі кажу, що хто живе, самі. І оце вони ж мед продали тільки ось. Може, ті самі приїхали забрати гроші. Грабіжники були у масках, тож є припущення, що пенсіонери їх могли знати. За жорстокий напад їм тепер світить до 12 років тюрми. А бідолашне подружжя пережило такий переляк, що тепер не відчиняє ні журналістам, ні навіть сусідам.